Доброго дня в ефірі програма діалоги. Сьогодні поговоримо про корисні властивості грибів та про грибні екскурсії. Про це розповість Сергій Прокоп, екскурсовод та грибник-любитель. Доброго дня. Доброго дня і вам. Розкажіть, будь ласка, чому стали цікавитися збиранням грибів? Е, ну чому я став цікавитися збиранням грибів? Е, я завжди цікавився збиранням грибів, можна так сказати, тому що. Відколи я себе пам'ятаю з раннього дитинства, я пам'ятаю, що я збирав гриби. Тобто, можна казати, з трьохрічного віку мене мама брала, везла на велосипеді, ми жили недалеко біля лісу і ходили в дубовий, пам'ятаю, це був дубовий ліс, і збирали маленькі білі грибочки разом з ними інші, які нам траплялися, там, підберезники, сироїшки. Таким чином, це це хобі з раннього дитинства. Як виникла ідея організовувати такі грибні тури? Що вас надихнуло? Е, ну, Бачив і чесно признаюся в інших колег, що це робили. Правда, не з нашого регіону, а з Прикарпаття, а з Карпатського регіону, а може хтось і в нас збирає, це доволі так цікаво. Все більше людей цікавиться. Збиранням грибів, їхніми властивостями, смаковими якостями, тому що а, ні для кого не секрет, що наші туристичні об'єкти наповнені а, сушеними грибами, найбільше білими, і на них є завжди попит, тому що а, всі хочуть в себе вдома приготувати або спробувати десь в колибах чи в ресторанах а, смачну, наваристу грибну юшку. Які найпопулярніші маршрути, звідки найбільше приходять люди? Збирати гриби. Збирати гриби є дуже багато людей, всіх не можна переводити, постійно телефонують, постійно пишуть, як і з, з меж області, так і з міст, наприклад, там, Ужгорода, Мукачева, так і за межами області постійно цікавляться. Є одна проблема. Більших тих людей, які хочуть е, піти в пошуках грибів, їм майже 100% треба гарантувати, що вони побачать дуже багато грибів і дуже багато знайдуть. Ну це далеко не завжди можливо, тому що йти е шукати гриби, це треба шукати. І навіть е заядливі грибники не кожного разу впевнені, що вони знайдуть багато грибів, чи побачать в одному місці, знайдуть такі, як кажуть, грибники, грибницю, де може бути там 5-10, а то і більше. Грибів на невеличку якусь площу. Якщо я випитую людей, якщо саме так складається, що вони хочуть побачити дуже багато грибів, а в той момент не дуже там сприятливий, бо на це впливає там і дощ, і посуха, і період року, то дуже часто приходиться відмовляти просто-напросто казати одну фразу. Зараз грибів у лісі немає, або є дуже мало і тому. Треба почекати. Також бували і такі випадки, що люди хотіли дуже-дуже багато грибів знайти. І я кажу, що ну зараз не, не такий період, не такий сезон. Ну, ну Ми ж хочемо побачити, і ми бачили дуже багато на базарі грибів. Ну, Та що їм в такому випадку казати? розумієте Це таке. І є заядливі грибники, я грибник. Любитель. Організація екскурсії полягає грибною в тому, що там знайшли два-три грибочки, і вже цьому раді вже сфотографували е, його як росте, біля нього як росте, зібрали і так далі. І таким чином е, це цікаво. Інколи, інколи звичайно, дається трап, натрапити на велику кількість грибів, і в цьому ми дуже раді. Тоді знімається дуже багато фото, дуже багато відео, і всі відразу хочуть іти. На таку екскурсію. Ну, але це, це як то кажуть, е, удача грибна. А в чому взагалі полягає ваша екскурсія? Як вона відбувається? В яких етапах? Ем... І куди найчастіше ходити? Ну, найбільше грибів, більше грибів там, на Міжгірщині, На Тячівщині, на Рахівщині, на Воловеччині. Взагалі-то я ходжу збирати гриби або організую там, там, де я знаю, там, де звідки я родом, найчастіше це Хущина, звідки я родом, звичайно. І тому там я більше таких, знаю, грибних місць. Я більше впевненості у лісі зорієнтуватися, також більше впевненості, що хоч щось знайдеш, якщо навіть і немає грибів. А, тим паче, у нас там. Є від деяких закладів така, ну, туристичних об'єктів, де відпочивають гості, що коли приїжджають, влаштовуються гастроекскурсії екскурсії грибні, вони записуються, виходяться в ліс, знаходяться гриби, або якщо щастить більше, якщо ну, не дуже щастить, то менше, звичайно. Но, тим не менш, такий ресторан і готельний заклад завжди має приготовлені гриби, тобто заздалегідь заготовлені і вже потім. Вариться їм грибна юшка, гості задоволені, і вони думають, що то і їхні гриби там є, є їхні, є, і раніше зібрані. Але це цікаво. Бували у вас якісь курйозні випадки? Люди, можливо, губилися або плутали їстівні гриби із непридатними для вживання бувало таке, що колись я трошки давніше, декілька років тому назад, працював в одному із санаторіїв нашого Закарпаття. І там теж ходили шукати гриби. Але часто люди, які приходять там з великих міст, там приїжджали з Кривого Рогу, з Дніпра відпочивати, так не знають, що з ними робити. Він вони їм не потрібно. І вони завжди казали, що ми йдемо збирати гриби, всі, що знайдемо, і ми віддаємо тобі. Тобто мені, хай я несу додому. І в основному це були неїстівні гриби. Я завжди їм казав, що я вам такого зробив. Що ви мені принесли таких там отруйних грибів, там або а, свинушника, або сірчастих опеньків, або навіть були і приносили бліди поганки, бо вони думали, що то схоже щось на сироїжки. І казали мені, та ти ж вчора такі збирав. Кажу, Та то були не такі, <свісно> то були сироїжки, а ви принесли дуже токсичний отруйний гриб. Такі були випадки. На грибних турах. На грибних екскурсіях не можна водити дуже багато людей, бо дійсно, якщо є гриби, і люди там перекликуються це... і спускаються десь там звір. Треба інколи шукати їх, не гриби, а дивитися за, за, за своїми гостями. Це трошечки, звичайно, напрягає любого грибника, тому що грибник любить ходити сам або вдвоє, і там тихенько збирати. Це ж тихе полювання. А не ходити і перегукуватися з лісі, хто на якій горі, чи хто де в яких кущах, щоб не погубилися. Тому це доволі так складно. І я не можу сказати чесно, що то організовується часто, то організовується досить рідко. І як один із різновидів, як один із різновидів відпочинку екскурсійного дозвілля чи послуги, що у нас таке на Закарпатті є. І, може, ще будуть люди робити більше таких моїх колег екскурсій, щоб це теж у нас було, це привилося. А що можете порадити грибарям-початківцям? З чого починати, куди ходити, аби там 100% можна знайти грибочок хоча б один? 100% знайти грибочок хоча б один можна на базарі. Але це. можна, звичайно, взяти до уваги те, що. З гриби знайти. Треба і взяти сезон, наприклад, найбільше грибів це вересень, це саме цей період. Зрозуміло, бо зараз є різні гриби: і літні, і осінні, і, і там червоні підберезовики, і білі. Тобто велика вірогідність того, що можна щось знайти. Дуже добре, коли випаде дощ, через 2-3 дні пройтися. Справжні грибники, я пам'ятаю, що е, мої там. Старші такі люди, які ходили за грибами, коли я там в дитинстві казали, що гриб дуже роз... любить рости коли а, місяч на ніч, коли все дуже видно, коли а, повний місяць. Ну, не знаю, можливо, дійсно це з чимось зв'язано. Вони так якось ростуть поетапно. Може таке бути, що нема грибів, а через три дні появилися, вже є, а вже потім через 3-4 дні вже. Майже немає зовсім мало, і е, це доволі така теж удача. Ну, але наші карпатські ліси багаті на ці дари природи, і постійно е, можна щось знайти. Головне, правильно обрати е, місце, локацію, ліс чи там узлісся, бо не лише в лісі ростуть і е, там папоротники, якісь трави і оціняти, якщо, наприклад, Посушливий період, то десь шукати вологі місця, де є мох, де є волога притримується, де може над якимось потічком, де багато росіної цієї трави, якщо це червоні там ховаються чи під березовики. І Таким чином вибрання там локації, місця і дивитися, яке місце подобається а, вам, першу чергу, як грибнику, ну там може сподобалося там і грибам, то вони там будуть. А які у вас особисті лайфхаки, якими можете поділитися? Якими можу поділитися грибними місцями, маєте на увазі? чи як? Ну, які у вас є особливі або місця, або якісь е, такі цікавинки, як ви знаходите гриби, де їх найбільше можна побачити? Е, ну, це це ну як, це важко сказати, тому що є різні, є різні періоди. Є таке, що гриби. Є в нищі, нижніх лісах, а є такий, що при полонених лісах, коли вже там високогір'я, там на Міжгірщині чи на Рахівщині, Тячівщині ходити, шукати гриби. І гарний ліс, там інколи це може бути молодий ліс, інколи це може взагалі бути старовіковий ліс. Тобто, це таке це важко сказати. Всі наш, у нас більшість мешканців Закарпаття, я це теж дізнався лише років десь 10 тому назад. Може, трошки більше, що білі гриби часто в наших регіонах на Закарпатті називають буковими. Букові кажуть. Букових грибів знайшли. Це мається на увазі білі. Хоча вони ростуть і в змішаних, і у хвойних лісах. Ну, можливо, не такі, хтось каже, інші за смаковими якостями. Так, трошки відмінність якась є, але це, це той же білий, білий гриб. Ми з вами поговорили, де шукати гриби. А тепер що з ними робити? Ви, як вже грибник з досвідом, які можете розповісти про корисні властивості грибів? Чому їх варто споживати? Що в них такого корисного для організму людини? А, ну, весь час можна почути різні думки. Тут немає однозначної думки, як немає на будь-як будь що в світі. А дехто каже, що гриби дуже корисно споживати. Дехто каже, що від них ніякої фактично користі немає, тому що це важкий продукт дуже важко перетравляється травною системою людського організму засвоюється людським організмом. Не всіх їх не всім їм можна споживати, особливо людям, які мають там хвороби шлунково-кишкового тракту. Тому тут якби такої однозначної думки нема. Але гриби збирають і їдять, тому що вони смачні. ті, хто до нас однозначно гості приїжджають, вони перш, одним із перших страв, що хочуть там спробувати там, Бограч чи чебано, що вони хочуть спробувати білі гриби, або це навариста юшка, або це білі гриби в сметані, або інші якісь грибочки. Таким чином це треба в кухню впроваджувати. Головне, щоб були ці гриби свіжі, свіжо зібрані. Коли вони зібралися, то через декілька годин мають пройти там обробку, варіння, ту підготовку, заготівлю чи заморожування. Це дуже важливо, тому що гриб такий продукт, який швидко псується, і не варто їх довго тримати після збирання і нічого з ними не робити. І також однозначно збирати лише ті гриби, в яких впевнені. Зараз їдять дуже багато грибів різних, літератури дуже багато. там В інтернеті сидять і той єстівни, і той їстівни, і той. Я таке не практикую, а я збираю і споживаю, звичайно, ті грибочки. Які традиційно у нас на Закарпатті збирали наші діди-баби, а не якісь там нові. Зрозуміло, що їх є там десятки, сотні, тисячі. Взагалі, перед нашим візитом до вас я прочитав, що є понад 300 тисяч видів грибів. Ну, зрозуміло, це різні, це ціла там наука, мікологія їх вивчає таким чином. Це теж... На це треба теж звертати уваги, тому що знаємо, що з року в рік чуємо про випадки, і це вас говорять, на ЗМІ, що там чи там відбулося сімейне або індивідуальне отруєння грибами. Це дуже часто це дуже складні наслідки: як для здоров'я, так і для життя. Якщо, на жаль, таке трапляло, трапилося. А який найпоживніший гриб можете назвати? Найпоживніший гриб? Ну, Я не знаю, як він. Засвоюється організмом. Я коли читав десь колись давно про властивості там, гриби або про їхні смакові якості, то читав, що в них є різні ну, мікроелементи, там різні мінерали, які потрібні теж людському організму. Таким чином, я думаю, що їх корисно споживати, однозначно не можна їсти гриби на ніч не рекомендовано. Однозначно не треба їх давати маленьким дітям гриби їсти. Хоча я з раннього дитинства споживаю гриби, відколи їх збирав, то я хотів спробувати. Але пам'ятаю, що батьки я казали, що небагато трошечки спробувати. Молоко після того в дитинстві давали мені запивати. Молоко взагалі ну, як корисне як від. Проти отруєння, напевно, чи таким чином, не знаю, чи це покращувало в дитинстві роботу шлункового тракту і при притравленні з грибами. Важко мені сказати, але пам'ятаю. Або що пам'ятаю, коли такі були вже шкільного віку, то гриби білі в сметані, то ну, приготовлені, це завжди ми їли. Я особливо дуже люблю і сироїшки, і червоні гриби, такі тверденькі. Смажені з цибулею це смачно, смакота. А чи вмієте готувати якісь справи з цього продукту особисто? А, ну так, звичайно. Мені їх складно готувати лише білі гриби в сметані, тому що це е, така більш е, така ну, клопітка кулінарна, там, по, помішати, не там, перегріти, не перетримати, не зіпсувати смак. А грибну юшку приготувати. Це зовсім не складно. Або просто їх посмажити на олії, чи на мас... маслі, чи на оливковій олії. І таким чином, це я дуже часто готую і дуже люблю. Особливо е я пам'ятаю, що десь з року в рік, е коли ще проживав там, звідки я родом, на Хущині, Вишкові, в тещі, то жінці і тещі я готував на 8 березня грибну юшку. І вони дуже смакували, наїдалися, і потім казала те, що трошки їй зле, бо вона переїлася грибів, але гриби були смачні. Ну, вона теж жартувала, звичайно. Це хороша страва. Вже почався грибний сезон. Чи вже збирали гриби цьогорічні? Так. Так, збирав гриби цьогорічні і з туристами ми було так, що йшли не по гриби. Чи не за грибами, чи на гриби, як у нас по різних регіонах по-різному кажуть. Але їх знаходили, чи, чи багато. Yeah. Один раз було багато. Нас було багато, 20 чоловік, бо ми так йшли в екологічний, екскурсійний похід, але в грибними місцями і знайшли дуже гарних і багато грибочків. Наостанок you know, побажаєте нашим uh, Ну, Ходити в ліси там, де ви знаєте, збирати гриби правильно, не треба залишати там часточки гриби, треба викручувати, бо дуже багато у нас хто каже, що треба зрізати ножиком, це неправильно, тому що там буде гниття, не треба там нічого залишати. Кажуть, корінь гриба залишити треба в грибниці. Гриби, гриб не має ніякого кореня, він розмножується спорами, деякі види вегетативно. Тому це треба викручувати там, щоб нічого не залишалося, і вже потім, десь в іншому місці собі почистити, переробляти своєчасно ну, дуже швидко, правильно. І збирати лише те, в чому вони впевнені. Не те, що збирають їхні знайомі чи друзі, те, чи те, що вони десь почули, а то, чому, тому, в чому вони впевнені. І таким чином всім гарного тихого полювання, приємного відпочинку. Культурно-естетичної насолоди під час тихого полювання збирання грибів і бачного під час їхнього споживання. Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що сьогодні в нашій студії був Сергій Прокоп, екскурсовод. Дякуємо і вам, наші телеглядачі. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.